на фото. Так, значить, я казала про те, що всі стіни, по яким весною текла вода і які вологі були зараз, вкриті грибком та від води відпали обоє над вікном, що добре зафіксовано на фото номер 16.8. Можете зразу подивитися. На фото номер 5, 6, 9, 15, 17 і 18 видно стіну, що знаходиться під розколом у плиті перекриття. На ній саме сліди від протікання, в тому числі і мокрі. На фото номер 6 нижня частина стіни під розколом, яка мокра знизу, повністю укрита грибком. Саме це є те місце протікання. І протікання було до 4-го поверху. Хоча в акті, звертаю вашу увагу, чому я вважаю його нелегітимним, написано, що протікає, що грибком вражені частково лише кутки стелі. Грибком вражений навіть лінолеум в частині кімнати, де протікає покрівля. І тому його теж прийдеться заміняти під час проведення ремонту для безпеки житла квартири. А тепер прошу вас співставити ці фотографії надані. Там є фотографії 15-го року, там вказано, де саме. І фотографії нинішні там, в цьому році зроблено. Співставити їх просто із тим актом, із який був виданий цією комісією. Ви самі в цьому році зробили прошу. На фото номер 6. Нижня частина стіни під розколом, яка мокра знизу, укрита грибком. Ага. Так, фото номер 8 і номер 7. Відснято лівий куток вікна, і видно скло. Жодних капель конденсату немає на вікні. Сухе і чисте вікно на фото 13.21, де видно вікно. До речі, це ті фотографії, якими я фотографувала снігову шапку, яка більше тижня звисала, 8 днів. Звисала з криші над моїм вікном разом з величезними бурульками. Фото 13.21. Це вона під ногами просто стоїть. Це фотографія. Оце. Звисав сніг аж над моєю квартирою, так над вікном. А потім ще там ззаді і сусідки видно, як вона розстали у зв'язку з підтаюванням здоровенням. Тобто це свідчить, ці бурульки, які висіли там, і ця снігова шапка, могла в будь-який момент зірватися вниз, де ходять люди. Також вказано, показано такі самі фотографії на фото номер 7, 11, 12, 13, 14, 21 і 22. Ці фото є теж свідченням того, що неналежно КПСІБ виконує свої обов'язки, тому що навіть загроза громадянам не стала для організації тим, щоб прийти і прибрати сніг вчасно. До речі, ситуація була цікава. Коли пройшло 8 днів, я стояла, повернулася з роботи в наступну п'ятницю і стояла, віднімала це все на відео, оце все, яке там звисало. Пішли слісаря два із КПСІБ, мимо мене. Через 2 години війну у мене з криші почали падати. Сосульки прийшли чистити кришу. Це їм треба побачити, що людина це знімає. Тоді вони одразу починають робити. Так. Прошу суд врахувати факт, що всі свідки, члени комісії, надали однакову відповідь стосовно того, чи перевірялася документальна наявність покладання 23 метрів рубероїду над моєю квартирою. Вони всі сказали, що вона не перевірялася. І де вони, ці 23 метри, знаходяться в наявності, ніхто не зміг це місце назвати. Де той рубероїд покладено, поки ми були на даху, ніхто не бачив. Сміян про рубероїд мовчав. Запис в акті зроблено зі слів майстра КПСІБ. Це дали свідчення всі абсолютно без виключення свідки. І причому бесіда з ним відбулася про покладення рубероїду вже після закінчення обстеження комісії. Що є теж незаконним. І не можна ніяк його приміняти як доказ. Технічний поверх, за який КПСІБ стягує кошти з громадян, ніхто з свідків не бачив. Відсутність технічного поверху зафіксована...
за прибирання якого попасів стягує кошти з усіх співвласників будинку. Це зафіксовано на фотографіях, навіть це, яка перед вами відкрита фотографія. Дуже добре видно, що ось зразу над вікном іде покрівля будинку. Технічного поверха ніякого там немає і кому. Про відсутність свідчать фотографії номер 10, 11, 14, 22. Прошу долучити і врахувати при розгляді справи дані фотографії і свідчення. Відмову відповідно до статті 15 Закону України про звернення громадян в письмовому вигляді надати мені особисто або надіслати на вказану клопотання адресу з указанням статей закону та викладенням способу оскарження прийнятого рішення. Все? В цьому так. Як ви оцінювали це ваше клопотання? Це ваша оцінка показів свідків? Ну як оцінка? Я не можу оцінювати. Це те, що я побачила, це не оцінка, я б сказала, це аналіз показу свідку. Тобто це ваша позиція? Я б так написала, показів, що так? Це аналіз допиту свідку. Ну ваші фото, ці копії фото, вони долучені? Є оригінали, я не удаляла, я фотографувала все на телефоні. Якщо хочеться якісь побачити фотографії, ті, які в цьому році робилися. Воно долучено, ви свої позиції висловили, якщо інші учасники процесу з того, що хочуть, то хочуть будь-яку свою точку зору висловити, будь ласка. По-перше, нас позовна заява щодо стягнення, повернення незаконно стягнених коштів, ти так розумію, за минулий період. Заява надійшла позовна станом на листопад 2015 року. Зараз нам демонструють фотографії даного часу. Часу пройшло вже 4 місяці, була зима. Невідомо, з яких причин там взагалі сталося, чи сталося це затікання, чи не сталося, які дії відбулися. Покрівля є покрівля, вона, тим паче, яка покрівля з рубероїду, вона має здатність розтріскуватися і руйнуватися під час морозів, перепадів температури і інших дій сторонніх осіб. Це по-перше, по-друге, я не думаю, що... Заперечую про дії сторонніх. Я не думаю, що думку Наталії Анатоліївни стосовно поведінки осіб, які були викладені чи викликані в судове засідання, надо їх долучати до поведінки. Наталія Анатоліївна, підніміться, будь ласка. Суд вам робить зауваження з того приводу, що ви дозволяєте собі репліки без дозволу суду. Давайте таким чином. Коли ви говорили, вас ніхто не перебував. Інша сторона говорить, ви після цього матимете можливість сказати свою точку зору. А так просто в будь-який момент перебивати учасника процесу цього не дозволено. Присаджуйтесь, будь ласка. Тим більше в матеріалах справи є фотографії, зроблені як Наталі Анатоліївною, так і комісійно, під час проведення комісії, що там були сухі сліди, і той ремонт, який проводило наше підприємство в квартирі на стелі, там шпакльовка залишалася в тому полі. Все сказали? Вам є ще доповнення? Нема. У вас? Нема. Ясно. Ну, є ще пояснення. І, значить, дивіться, про шпакльовку зразу. Шпакльовка, і там видно, в одній кімнаті, в одній частині, я спеціально показала це комісії, що я залишила, тому що перше, що вони сказали, неізвісно скільки вони тут його не міняли. Я постійно, після того, як, кожен рік, після того, як протекло сидиться на голову, я його вибиваю і штукатурю наново. Ну, одну сторону, там, де в 13-му році вони заштукатурили один стик, я не трогала спеціально, я бачила, що там тече хорошо, і зараз є на фото зафіксовано, на відео зафіксовано там протікання, але саме цей стик я не трогала, щоб показати, де саме їхній, щоб вони мали можливість порівняти із тим, де роблять, ну, вже інший, де ремонт зроблений, якби частково заділено, що протікання є постійне і воно є знову і знову. І спеціально оставила один той кусочок для того, щоб було їм для порівняння. Ясно, де їхнє, будемо, так, а не їхнє. Я буваю чесно, про це вже говорили, ясно. Ну так, зачем же їм тоді повторяти? Тоді, будь ласка, наступне. Клопотання 19. Заперечення проти заборони суду задавати судді питання та пояснення. Невідповідності, а пояснення невідповідності вимог статей, на які спирається суд, по суті, вимог судді.
У ході проведення судових засідань я стала свідком того, що дуже часто судді стараються принизити, ввести в оману, залякати представника слабшої сторони громадянина в угоду представникам органів влади, підприємств і просто тих, хто більше платежоспроможний та вигідний. Інколи суддя може збивати з пантелику, забороняти ставити питання, вводити в оману, неправильно трактуючи статті закону і просто спотворюючи її факти. При цьому звинувачують громадянина в некомпетентності, незнанні законів, вимагаючи найняти адвоката, забороняючи ставити запитання, відмовляючись називати статті законодавства, якими суддя керується в своїх необґрунтованих вимогах та в заборонах до громадян. Про порушення моїх прав з боку суду та допущення порушень з боку відповідача та третьої особи юрисконсультанта ЖКГ, який вже дійшов до того, що прямо мені заборонив користуватися у суді для свого захисту Конституції і Господарським кодексом при мовчазній згоді судді, я неодноразово наголошувала судді, в тому числі у своїх клопотаннях, що, судячи із останнього судового засідання, знову було проігноровано. Складається враження, що для суду та посадових осіб міста Автирка існують якісь інші закони, і вони можуть дозволити собі ігнорувати Конституцію. В судовому засіданні 18.02 суддя в черговий раз порушив мої права і статтю 129 пункту 2 Конституції, заборонивши мені поставити питання свідку лікарю Держстанепідемслужби стосовно причин появи загрози здоров'ю через невиконання або неякісне виконання ППСів своїх обов'язків. Мною було підготовлено 9 запитань, які, на мою думку, допомогли би суду встановити причини появи грибка та справжню загрозу для здоров'я мешканців, що входить, якщо не у фах цього працівника, то він з цим дуже часто сталкується, міг надати пояснення і свою думку, що допомогло би суду зробити висновки. Суддя заборонив мені ставити питання, повідомивши, що, на його думку, це до справи не відноситься. Але суддя дозволив поставити такі ж питання власнику ППСів Бондаренку, і було поставлено одне запитання. Одне запитання, точно таке, як у мене було підготовлене, було задане, але 8 запитань так і осталися незаданими. Тому я вважаю це порушенням своїх прав з боку судді. У судовому засіданні 18.02.16 року суддя спотворив свідчення голови комісії Мартем'янова, повідомивши, що той засвідчив, що в 2013 році разом з моєю квартирою була перекрита квартира і покрівля, квартира номер 48. Після того вона не протікає. На моє заперечення проти перекручування показань свідка не відреагував. Оскільки я фіксую весь судовий процес на власний відеопристрій, я прослухала всі свідчення Мартем'янова і пересвідчилася, що такого не було сказано. Отже, лишилось незрозумілим, навіщо судді спотворювати факти на користь ППСів. Тим більше, що справжня ситуація з квартирою номер 48 описана її власником у письмовому свідченні, яке суддя не хотів приймати до уваги, вимагаючи з мене письмове клопотання про допит свідка власника квартири номер 48 у суді. У засіданні від 18.02.16 суддя долучив до справи моє клопотання номер 16, але попередив, що письмове свідчення може не прийняти до уваги, спираючись на статтю 57, і вимагав від мене написати клопотання про виклик Терещенка в судове засідання особисто. Проаналізувавши главу 5 ЦПКУ «Докази», я зрозуміла, що суддя маніпулює законодавством, спотворюючи його. Аналіз дій судді та змісту статті 57-64, наданий суду в клопотанні номер 17. Не знайшовши в статті 57 ЦПКУ нічого про заборону надання свідками письмових свідчень і право судді вимагати від мене письмове клопотання про допит свідка без обґрунтування законних підстав, я попросила суддю назвати закон, яким він керується при вчиненні таких дій, на що отримала відмову і повідомлення про те, що я не маю права ставити питання судді. Але суддя не назвав законодавство, яке позбавляє мене такого права. Стаття 19 Конституції України передбачає право громадян робити все, що не заборонено законодавством. Ця ж стаття у частині 2 передбачає, що органи влади і їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах та у спосіб, встановлений Конституцією та чинним законодавством. Так як суддя є посадовою особою органу влади, це прямо стосується всіх суддів особисто. Право звертатися до суду гарантоване мені статтями 8, 19, 55, 129 Конституції України.
Право звертатися до суду усно, а не лише у формі письмових клопотань, гарантовано мені статтею 5 «Закон про звернення громадян». Право захищати свої права у будь-який незаборонений законом спосіб визначено статтею 8, 19, 22, 55, 129 Конституції України. Обов'язок судді як представника органу влади забезпечувати права і свободи громадян, власників держави, виключно в межах і у спосіб, встановлений Конституцією та законами України, визначено в статтях 3, 6, 13, 19, 55, 129 Конституції України, а не позбавляти громадян прав, порушуючи закон. Отже, я, громадянин України, на підставі основного закону Конституції та закону України про звернення громадян, який є обов'язковим для виконання як громадянами, так і органами влади, звернулася до суду для захисту своїх порушених прав, в тому числі з усними запитаннями, і в ході судового розгляду виявила, що суддя порушує мої права та чинне законодавство на користь іншої сторони ППСІП. Однією з позовних вимог у цій справі є встановлення незаконно стягнутої суми коштів ППСІП і в тому числі стягнутої через таємні судові накази за участю встановленого судді Плотнікової НБ. Конверт, де вказана адреса, за якою я ніколи не проживала і якою нікому не надавала, листи там відправлялися за цією адресою і були відправлялись до нинішнього часу. Останнє судове засідання по стягненню з мене боргу відбулося 18.02.16. І повідомлення про проведення судового наказу відправлено було суддею Плотніковою на ту ж саму адресу, хоча з 2011 року Плотніковій відома моя справжня адреса від мене особисто. Коли я надала на судовому засіданні як доказ копію конверта, мені ви сказали, що вона має право робити запит, вона діє на підставі статті 74 ЦПКУ. Інший раз на минулому судовому засіданні ви вдруге вже мені нагадали, що суддя діяла на підставі статті 74 ЦПКУ і відправлення на адресу прописки, за якою вона їй відомо, що я не проживаю, як вона стверджує, могла бути нею отримана запитом до якихось там УДМС чи якихось інших органів про реєстрацію громадянина. Я, прочитавши статтю 74, я зрозуміла, що одна і та сама схема, і одні ті самі слова, пояснення, і судді спотворюють і перекручують закон однаково. На підставі вищевказаних порушень мушу пояснити зміст статті 74 ЦПКУ, спотворений суддею, аби виправдати участь іншого судді у злочині проти громадянина, а саме таємному викраденні коштів, що є майновою основою громадян. Стаття 74 пункт 5 встановлює, що судова повістка разом з копіями відповідних документів надсилається поштою рекомендованим листом з повідомленням за адресою, зазначеною стороною, яка бере участь у справі. Я спеціально передивилася, сторона ППСІП при своїх стягненнях вказала правильну адресу місця мого проживання, переулок Лісний, 4. Також адреса, за якою стягувався борг, стояла та сама, переулок Лісний, 4. Отже, суддя на підставі статті 74 пункт 5 повинен був направити повідомлення на вказану стороною адресу. І лише в тому випадку, якщо адресата не виявлено за вказаною стороною адресою, робиться запит про адресу прописки. Це стаття 74 пункт 5. В судовому засіданні встановлено, що сторона стягувач вказала адресу відповідача, за якою проводиться стягнення. Значить, таємне стягнення було все-таки проведено, незважаючи на те, що мені знов намагаються якби збити з пантелику, неправильно трактуючи значення статей. І ну, я хочу наголосити, що ви якби саме виправдовуєте іншу людину, іншого суддю в даному випадку, про те, що він якби здійснив дії правильні, але в той час ви відправляєте всі повідомлення на правильну вказану стороною адресу, на адресу мого проживання.
але підтримуєте чомусь порушення іншого судді. Суддя є посадовою особою органу судової влади. Це не смішно насправді. Це все порушення моїх прав. І такі репліки збивають із пантелику дійсно. Будь ласка, утримуйтесь. Та я вибачте. Суддя є посадовою особою органу судової влади і відповідно до Конституції України наділений повноваженнями здійснювати правосуддя і виконувати свої обов'язки на професійній основі. Стаття 3 Конституції передбачає, держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави, ну і суду як представника органу державного. Стаття 5 Конституції передбачає, єдиним джерелом влади є народ. Народ здійснює владу безпосередньо та через органи влади. Саме до органів влади я звернулася за захистом свого права. Але внаслідок деяких дій суду я бачу, що мої права порушуються ще й з цього боку. Стаття 6 Конституції України. Органи законодавчої, виконавчої, судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Не до одного закону процесуального кодексу, а відповідно до Конституції і законів України. Тому, як ви сказали, у вас стаття 15 закону про звернення громадян не стосується, я думаю, що ви помилилися. Стаття 8 Конституції України. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод громадянина безпосередньо на підставі Конституції гарантується. Це вже для пана юрисконсульта. Стаття 13 Конституції України містить перелік об'єктів, які є у власності українського народу. Власність зобов'язує. Усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Тобто, звернувшися до суду, знаючи, що мої права і так само права інших громадян порушує одна й та сама організація ППСІВ, я звернулася до суду для встановлення справедливості і про захист своїх прав, а також, скоріше всього, що і для захисту прав інших громадян, тому що можливо, якщо щось дійде цій організації, коли вона все-таки буде знати, що це не безкарно все робиться, вона, можливо, буде надавати послуги так, як передбачено чинним законодавством. Тому я саме і звернулася до органів влади, саме до суду, про захист своїх прав разом із правами інших споживачів. Стаття 17 Конституції «Забезпечення економічної інформаційної безпеки України» є справою всього українського народу. Також, я вважаю, я виконую навіть цю статтю Конституції, «Забезпечення економічної і інформаційної безпеки» є справою всього українського народу. Якби таке відношення було в кожного громадянина, в нас би не було таких порушень із боку обслуговуючих організацій. Стаття 19 Конституції України. Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено чинним законодавством. Органи влади та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах і у спосіб, визначений Конституцією та чинним законодавством. Я прошу звернути увагу на цю статтю і визначення посадових осіб. До посадових осіб відносяться також посадові особи, які займають керівні посади у організаціях, підприємствах і установах, незалежно від їх форм власності. Тобто і особи, які надають послуги, пов'язані із діяльністю підприємств, на яких покладається якась відповідальність. Це все є посадовими особами. Тобто ця стаття стосується як директора і одної особи власника ППСІВ, так і юрисконсульта УЖКГ. Вони зобов'язані діяти виключно в межах, на підставі і в спосіб, визначений Конституцією та чинним законодавством, що у них не робиться. Права і свободи людини і громадянина, стаття 22 Конституції, закріплені Конституцією, не є вичерпними. Конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. Намагаються скасувати мої права. Кожен має право будь-яким незабороненим законом способом захищати свої права від протиправних посягань. Стаття 55 Конституції України. І стаття 127 Конституції. Правосуддя здійснюють професійні судді.
судді при здійсненні правосуддя незалежні, підкоряються лише закону. Основними засадами судочинства є законність і рівність усіх учасників судового процесу перед законом. Ну, я саме в нинішніх клопотаннях хочу донести вам не претензію і навіть не виявлення недовіри. Я дуже багато разів вас просто просила, як у судовому засіданні, не порушувати мої права. Поки що я бачу просто, що це не виконується. Свідоме багаторазове порушення чинного законодавства є іншими обставинами, які викликають сумнів в об'єктивності, неупередженості та професійності судді і є підставою для відводу судді за статтею 24 ЦПК. Зразу прошу не розцінювати, як це робив другий суддя, це як відвід. Це просто, як, я називаю вам підстави, причини. Я просто прошу не порушувати моїх прав. Будь ласка, керуйтеся виключно чинним законодавством. Я намагаюся знаходитися в законному просторі, і не треба мене затягувати в той простір, як би його назвати. У нас органи влади порушують наші права всі по одному шаблону. Мене в той простір, будь ласка, не треба затягувати. Мені комфортно в просторі конституційному. В котрий раз просто прошу суддю припинити принижувати громадянина і керуватися в судовому засіданні виключно нормами чинного законодавства, а не своїми домислами і забаганками. Відмову відповідно до статті 15 Закону України про звернення громадян прошу надати в письмовому вигляді мені особисто або надіслати на вказану клопотанні адресу. Уточніть, будь ласка, яку відмову ви хочете? Якщо буде відмовлено в прийнятті цього клопотання або в задоволенні цих вимог. Ясно. Хтось хоче визнаватися? Берет сумасшедший, можете, будь ласка, за честь. Гості надо, вторая обласная. Я б вам попросив. Я попросив би, щоб... Ну, ти хотів висловитися, людина висловилася. Будь ласка. Дозвольте утриматися. Коментарі, будь ласка. Ясно. Я також не хочу нічого коментувати з приводу цієї заяви. Це ваша особиста оцінка. Ви маєте право на таку оцінку. Ваше клопотання... Так, ваше клопотання, присаджуйтесь, будь ласка. Воно долучається до матеріалів справи, воно вже підшито, воно буде тут знаходитись. Особисто я не бачу ніяких підстав для того, щоб були зроблені такі висновки, що суддя принижував вас, яким чином принижував і порушував ваші права. Я зрозумів, я вашу позицію, я все почув. Я такого не вважаю, що саме такі дії здійснюються в судовому засіданні. Ваша позиція почута з цього приводу. Я вас би попросив іще раз. У нас є порядок у судовому засіданні. І сторони по черзі висловлюють свою позицію. І з дозволу головуючого судді. Будь ласка, наступний клопотанник. Питання з висунутою вимогою надавати відмови в прийнятті або задоволенні заяв і клопотань відповідно до статті 15 Закону України про звернення громадян. Ставши свідком того, що відносно мене постійно порушується чинне законодавство, як юрисконсульт тому ЖКГ, який замість захисту прав споживача порушує права споживача на користь свого друга, власника або посів, так і з боку судді, який порушує принцип рівності сторін, не даючи мені задати питання по суті свідку, але дозволяєте самі питання задавати звинуваченій стороні засідання 18.02.16. Спотворює зміст статей законодавства на користь звинуваченої сторони, про що я неодноразово повідомляла в попередніх клопотаннях, відмовляє у задоволенні клопотань, не називаючи законних підстав, що унеможливлює потім встановлення важливих фактів по справі громадянину для свого захисту та доведення вини виконавця, що викликає сумніви в справедливості і безсторонності суду. Враховуючи все вище сказане, доводжу до відома судді, що у випадку прийняття незаконного рішення мною буде подана відповідна скарга до органу, який уповноважує суддю на виконання обов'язків до Європейського суду і міжнародних організацій по захисту прав людини. Оскільки мова іншої держави потребуватиме перекладу всіх судових документів, письмово підтверджую цим клопотанням вимогу, висунуту в усній формі до суду у засіданні від 26.11.15.
після безпідставної відмови судді у задоволенні кількох моїх клопотань, виконати статтю 15 Закону про звернення громадян, рішення про відмову у задоволенні будь-яких вимог, викладених у заяві клопотанні, доводиться до відома громадянина у письмовій формі з посиланням на закон і викладенням мотивів відмови, а також з поясненням порядку оскарження прийнятого рішення. На підставі цієї статті та статті 19 Конституції України органи влади та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах і у спосіб, визначений Конституцією та чинним законодавством, прошу суддю надати письмову, юридично вмотивовану відмову на кожне подане мною клопотання по даній справі, в задоволенні якого мені було відмовлено частково або повністю. Усне клопотання про це до нинішнього часу не виконано, незважаючи на те, що суд продовжується там близько 4 місяців, я не читала точно скільки. Це ж підстав вимагає журнал судових засідань вести на паперових носіях, виключно у відповідності до засідання, без перекручення фактів, які мною вже фіксувалися, про що було раніше вказано у клопотанні. Наслідок того, що мені не повідомляють про документи, долучені до справи іншою стороною, прошу згідно чинного законодавства перед долученням документів від ППСІБ до справи в обов'язковому порядку ознайомлювати мене з ними та надавати копії. Відмову в наданні копій не є на підставі того, що вони подаються для вас, як ви мені казали, а не для мене, не передбачені в цивільно-процесуальному кодексі. Отже, є незаконними. Немає в справі документів, які мене не стосуються. Якщо не стосуються документи мене, не долучайте, будь ласка, їх до справи. Відмову в прийнятті цього клопотання теж прошу на підставі статті 15 ЗУ про звернення громадян розглядати. Хтось із цього приводу бажає висловитися? Присаджуйтесь, будь ласка. Я думаю, що дії судді повністю описані в цивільно-процесуальному кодексі, і всі документи, які долучаються до матеріалів справи, долучаються виключно на підставі цивільно-процесуального кодексу. Ви можете не знайомитися, робити з них копії, виписки і фотокопії. І вам цього ніхто не забороняє. До чого тут це клопотання, я теж. Ясно. Все? От з цього приводу я хочу сказати, що всі мої клопотання, заяви, там все інше, по-перше, мають якесь обґрунтовану назву, номер, пронумеровані з назвою, вказані підстави і вказано, кому і навіщо вони подаються. Але я в справі бачила прості бумажки, де вказано, куди, по якій справі просто, і отут написаний текст. Не зрозуміло, що то було, коли воно долучено, з яких підстав долучено і взагалі. Тобто я таких, коли бачила, ознайомилася. Всі мої клопотання, всі мої заяви я подаю в суді і озвучую їх, і обґрунтовую. Але я бачила бумажки, які долучені судом до справи, які тут не озвучувалися, не обґрунтовувалися. І, я їх змісту не знаю. Зрозуміла ваша позиція, присаджуйтесь, будь ласка. Будь-які документи, які подаються сторонами, всі документи ставляться на обговорення питання щодо їх долучення. Якщо не помиляюсь, ви також надавали пакет документів, ми їх долучали, обговорювали це питання в судовому засіданні. Ваші права передбачені в цивільно-процесуальному кодексі, де написано, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи в будь-який момент. У вас цього права ніхто не обмежує. Ви маєте право знімати копії з документів. Закон не зобов'язує того, щоб суд вам окремо робив копії і предоставляв за власний рахунок копії. А також, щоб сторона вам робила ще копії і окремо вам надавала. Ви ж також іншій стороні копії не надаєте. І інша сторона, якщо є в неї таке бажання зняти відповідні копії з матеріалів, вони самі приходять, фотографують або копіюють іншим чином, з передбаченим чином. Порядку. Крім того, що тут у вас ще зазначено, клопотання доводиться до письмовій формі. Я вам вже роз'ясняв про те, що згідно чинного законодавства всі документи, всі рішення приймаються в формі ухвали, усних або письмових. Закон зобов'язує в письмовій формі ухвалу виносити тільки в тому випадку, якщо це рішення підлягає окремому оскарженню в апеляційному порядку. У інших випадках усі рішення судді під час процесу, якщо ви з ними не згодні, і в тому випадку, якщо вони вас
рішення, яким чином або не влаштовуватиме взагалі, або не в повній мірі влаштовуватиме, ви маєте викласти в апеляційній скарзі і звернути увагу на ці обставини. Апеляційний суд надасть оцінку цим обставинам. Зачем ми не домовляємо? Назвіть, будь ласка, закон. Подождіть минуточку, ви тут пишете. На який ви зараз збираєтесь? На цивільно-процесуальний кодекс. А статті? Там усі статті зазначено. Я не буду зараз вам цитувати усі статті, які там є в законі. Я вам роз'ясню ваші права. Керуюсь, не перебувайте, будь ласка, я ще не закінчив відповідь. Про звернення громадян ви вимагаєте, щоб в письмовій формі були вам надані всі відповіді. З кожного приводу виноситься ухвала, і вона заноситься до журналу судового засідання. Секретар не зобов'язаний дослівно до коми записувати все в паперовому вигляді, тому що в нас ведеться звукозапис і всі, кожне слово в ньому зафіксовано. Ви маєте право також, як сторона процесу, заявити відповідне клопотання і отримувати у суді копію відповідного запису. Є передбачений законом порядок, звертайтеся з заявою, отримуйте копію диску з записом. Там все записано. Секретар основні моменти тільки фіксує, як, наскільки вона їх почула. Про це мова йде. Наскільки вона їх почула, якщо там є, якщо там щось відрізняється, то може є процедура внесення змін у журнал судового засідання. Також ви познайомитесь із цивільно-процесуальним кодексом, якщо ви ознайомитесь з яким журналом, якщо там є невідповідності, то це все питання в окремому судовому засіданні може бути усунуто, якщо всі дійдуть згоди, що дійсно щось було записано помилково. Але основний засіб фіксації – це звукозапис, у нас є відповідні диски, і все воно, інформація зберігається на дисках. І в будь-якому випадку суд аналізує первинні, при прийнятті рішення, первинні покази, які зафіксовані у звукозаписуючих носіях відповідних запис, в яких проводиться відповідний запис. Я так, будь ласка. Мушу просто ще раз вам уточнити, пояснити, що для, якщо будуть мої права порушені, я вже бачу по ситуації, що може таке бути, для звернення в Європейський суд потрібні будуть саме друковані матеріали. І тому невідповідність звукозапису із тим, що визначено в журналі судового засідання, буде мати інше зовсім значення і по-іншому розглядатися. Я вашу позицію зрозумів. Тобто перевод іде не із диска, а перевод іде із журнала судового засідання. Перевод іде і з диску, якщо є відповідна процедура роздруківки, там вона певні суму коштує, звичайно, ці питання. Ну, це все ознайомитись у цивільно-процесуальному кодексі, там усе розписано, ці питання. Щодо того, що право на оскарження, маєте право будь-які дії і бездіяльність, і все інше встановлений законом спосіб оскаржувати, як і будь-якого представника влади, так і судді в тому числі. Ця процедура також виписана в законі. Тепер, будь ласка, до наступного клопотання. Да, зрозумійте мене правильно, в мене нема бажання і немає такої цілі оскаржувати якісь там дії. Я дуже хочу і дуже прошу вас просто зайти в межі закону і все по закону робити, щоб мені не довелося нічого оскаржити. Судді є в межах закону, і в межах закону розглядається зазначена справа. Клопотання 21, будь ласка, щоб можна зробити. Можна зробити пару хвилин? Будь ласка. Клопотання 21. Про долучення нових доказів невиконання своїх обов'язків ППСІБ та його абонентською службою. 4.03.16 року зранку і весь день йшов дощ. Повернувшись після роботи додому, я знову виявила в моїй квартирі, що протекла покрівля в обох кімнатах. Оскільки в п'ятницю робочий день в усіх організаціях закінчиться о 16.00, я зателефонувала міському голові Алексєєву Ігорю Юрійовичу, аби порадитися, як можна в такий час зафіксувати протікання стелі, оскільки розуміла, що до понеділка всі протікання знову висохнуть, як і минулого разу під час виклику комісії, але мені одразу не відповіли. Знайшовши телефон управління житлово-комунального господарства, я зателефонувала туди і запитала, як мені бути в такій ситуації. На що отримала відповідь, що треба викликати аварійну службу ППСІБ, щоб вони зафіксували протікання і склали акт претензії. Я подумала, що порада слушна, адже в перелік оплати за послуги ППСІБ входить робота диспетчера і робота аварійної служби.
Згодом мені перезвонив міський голова і, вислухавши ситуацію, підтвердив, що потрібно викликати працівників до посів і складати акт претензії. Аудіозапис розмови долучено, надано в суд на диску разом з іншими аудіо- і відеодоказами. О 18 годині 22 хвилини я зателефонувала диспетчеру КП «Сів» за вказаним телефоном, наданим у ЖКГ, номер 3-16-41. Аудіозапис розмови теж надано суду на диску. Запис з повною роздруківкою дзвінка можна отримати у оператора мобільного зв'язку протягом 3 місяців з моменту дзвінка. Саме для того я здійснила виклик з мобільного номера 068-53-62-348, оскільки мій номер на той час не було коштів, щоб викликати із свого номера, позвонити на міський телефон. Диспетчер відмовилася прислати працівників для складання акта претензії і сказала, що нікого присилати їй, і прийняла мою усну скаргу і записала адресу. Даний факт свідчить про те, що диспетчерська служба не виконує свої обов'язки в повному масштабі, так як передбачено, і сама відмова про це свідчить. Але диспетчер, мабуть, повинен про такі випадки, коли споживач щось вимагає переконливо, докладати начальнику, і, мабуть, доклад. Начальник, знаючи адресу і те, що зараз йде судовий процес із цим споживачем, вирішив прислати кого-небудь на виклик, не попереджаючи споживача. Через годину о 19:20 в мою квартиру без попередження, незважаючи на те, що диспетчер сказала, що нікого не прийшли, без попередження прийшли двоє людей. Вони представилися, що вони працівники СІВ, і сказали, що тут у вас сталося, показуйте нам. Я їх завела в кімнату, показала їм, як протекла покрівля, запитала, хто вони. Вони відмовилися назвати своє прізвище. Сказали, що ми просто нас прислали, і я їм, коли побачили вони на стелі п'ятна всі ці, один почав доставати з кармана фотоапарат, сказавши, що у них завдання сфотографувати тільки. На момент приходу я розмовляла по телефону з волонтером, і в мене є свідок цієї розмови. Якщо буде необхідно, то і сам запис телефонний в мене пишуться дзвінки в автоматичному режимі. Так що можна представити розмову, де буде чути моя розмова із цими представниками КПСІВ спочатку. Коли вони почали вже наполегливо вимагати, що тільки сфотографують, я їм нагадала, що вони намагались сфотографувати стелю і відмовлялися складати акт претензії. Після того, як я повідомила їм, що я власник цієї квартири, я тут встановлюю правила. І моя вимога – спочатку акт претензії, який вони повинні скласти, задля того я їх сюди викликала, а потім хай фотографують все, що хочуть. Вони ще раз нагадали, що у них команда лише сфотографувати все. Це вже я знімала на відео. Акт вони складати не вміють, їм не дозволяють, вони втекли. Відео з цим я теж надала суду на диску. Після втечі представників я запросила сусідів, аби показати протікання, скласти і засвідчити акт претензії про ненадання послуг аварійної служби КПСІВ та неналежне виконання послуг, про що свідчить протікання покрівлі в квартирі, як передбачено статтею 18 Закон України про житлово-комунальні послуги. Після огляду стелі квартири акт претензії був складений і підписаний 2 споживачами, прізвища їх і квартири вказані. Копія акту надана суду разом з цим клопотанням, якщо КПСІВ хоче таку саму, може і надати йому. Вже зранку слідуючого дня всі плями на стелі майже висохли, що теж знято на відео і надано суду на диск, щоб суддя пересвідчився в тому, що після припинення дощу плями висихають дуже швидко. І саме на це завжди розраховують нерадиві працівники КПСІВ, не реагуючи вчасно на повідомлення, зволікаючи час, щоб споживачі не змогли довести протікання. Також на відео 5.03.16 добре видно вікно, де немає жодної краплини вологи, про що свідчить відсутність конденсації в квартирі. Також диск записано, на диск записаний ззаді відеокоментар Бондаренка Сергія Івановича під час проведення комісії в жіночій консультації. Перша частина запису свідчить про те, що власник КПСІВ скрізь стверджує, що все не тече, де йому на голову не капає, які б сліди протікання там не були.
і поводиться з громадянами грубо і зверхньо. Він мене намагався вигнати, ви тут ніхто, тут самі депутати. У другій частині коментар Бондаренко, де під час проведення комісії жіночої консультації він називає гарантійні строки проведення робіт по перекриттю покрівлі і які методи покарання треба приміняти до працівників, які провели неякісний ремонт покрівлі жіночої консультації. Все вище викладене доводить ще раз, що ППСІВ не виконує свої обов'язки відносно споживачів не тільки з ремонту покрівлі, але й в інших наданні інших послуг, за ненадання яких потім таємно викрадає гроші з заробітної плати споживача. В даному випадку, крім протікання покрівлі, зафіксовано невиконання роботи диспетчерської та аварійної служби ППСІВ. Аналіз невиконання обов'язків підприємством ППСІВ буде проведено в заяві повідомлення номер 4. Ну і перелік додатків, що було додано на диску із записом. І копія акта претензії. У мене є два оригінала таких актів. Ну, я думаю, акт претензії купив, чи один примірник ви долучили до матеріалів справи, оскільки він долучений. Таким чином давайте поступимо. Ви його висіть з місця, так, тож, до чого, і хто там був присутній, який час, ну, чи, основні моменти цього акту його висіть, а ми його говоримо. Ну, я тільки що описала вже, що я здійснила виклик і які підстави були для того. У акті зазначено, акт претензія про неналежне надання або ненадання послуг складається в двох екземплярах. Форма акту претензії про неналежне надання або ненадання послуг затверджена, ну це офіційний акт, який є затверджений, це, до речі, самі представники ППСІВ підказали мені, що цей акт є тут же в судовому засіданні, що цей акт є у вільному доступі, і я вже скористалася їхньою підказкою, що якщо вони не виконують, то я можу це все в інтернеті сама роздрукувати, акт цей офіційний. І я цим скористалася і відповідно зробила дії, які передбачені законодавством, а саме статтею 18 Закону України про житлово-комунальні послуги. В акті претензії вказано, кому це передбачається, кому Бондаренко Сергію Івановичу на посаді начальника ВПСІВ міста Автирка, вулиця Штагера, 2. Оскільки він відмовився, ну, його працівники відмовилися складати акти, навіть розглядати можливість його складання, що зафіксовано на відео. Акт складала я із двома споживачами, як передбачено законодавством. Місто Охтирка. Вказана дата 4 березня 2016 року. Споживач Миронова Наталія Анатоліївна висловлює претензії виконавцю щодо якості надання послуг з обслуговування квартири, види послуг, ремонт покрівлі над квартирою для усунення протікання. У частині протікання стелі з 2005 року до нинішнього часу, 4.03.2016 року, після дощу протекла покрівля квартири. Повернувшися з роботи, додому я побачила плями на стелі по двом стикам в спальні і по всій довжині стелі в залі. Плями мокрі, темно-сірого кольору, з рижим краєм, відзнято на відео. Відео додано. Також вологий куток, лівий вгорі, зали біля вікна. За рекомендацією УЖКГ та міського голови зроблено виклик в аварійну службу ППСІВ за вказаним телефоном. Запис дзвінка міського голови і виклика в ППСІВ в аварійну службу теж надано на диску. За телефоном 3.16.41 о 18 годині 22 хвилини. Виклик, скарга була зафіксована, як повідомила представниця, ну, диспетчер. Вона прийняла усну скаргу о 18 годині 25 хвилин. Диспетчер відмовилася прислати працівників для складання акта претензії. Сказала нікого прислати, що теж на диску, на аудіозапису добре чути. Виклик з телефону 068, ну я казала вже номер телефону. О 19.20 прийшли два представника ППСІВ, акт складати відмовилися, сказали, що у них команда тільки сфотографувати, не представилися, після вимоги скласти акт втекли.
У зв'язку з викладеним вимагаю зробити перерахунок розміру плати за неналежно надані послуги, зазначені в акті споживачам, згідно з умовами договору про надання послуг з утримання будинків і споруд від 4.04, ну там 2007 або 6 року, я до сих пор так і не знаю, там дві цифри стоять. Ну, є такий договір, наданий суду, де якраз складання всіх цих надання послуг передбачено. Акт склали споживач Міронова Наталія Анатоліївна. Особиста адреса проживання, телефон, підпис. У разі неприбуття представника виконавця встановлений договором строк для проведення перевірки кількісних та якісних показників або необґрунтованої відмови від підписання акта претензії, він вважається дійсним, якщо його підписали не менше як два споживача. Стаття 18 Закону України.